Сиділи у шістьох без масок та на дитячому майданчику. До всього ще й були п'яними. 6 квітня у Тернополі відбулося гучне затримання порушників карантинного режиму. Відео, де полісмени заковують людей у кайданки, перехожі знімали на телефони. Згодом запис потрапив у мережу. Ви станьте тут і знімайте, будь ласка. А я хочу тобі не то не законно, то що мужчина мене там вив'яв. Ні, ви нарушаєте закон. Містяни у коментарях під описом у Фейсбуці розділилися на два табори. Одні засуджують правоохоронців за використання фізичної сили, інші такі дії схвалюють, бо вважають, що затримані могли становити небезпеку для інших людей. Управління патрульної поліції переконують, працювали у рамках законодавства. Зреагували на виклик про те, що на дитячому майданчику 6 осіб розпивають алкоголь. Копи на місці події застали лише 2 порушників карантину на підпитку та без засобів індивідуального захисту. Один із громадян, тобто 20-річний хлопець, поводив себе зухвало, відповів десь нецензурною лексикою до поліцейських. Поліцейські попросили в нього для встановлення особи, щоб він пред'явив документи. Відповідно, знову ж таки, до даної постанови він повинен мати їх на даний час, на що відмовився і сказав, що він не має. Після чого поліцейські запропонували даному громадянину прийти, тому що він був самий активний, прийти з ним поїхати в міський відділок поліції для того, щоб дати пояснення з тої чи іншої ситуації, а також, відповідно, скласти адміністративні матеріали. Та юнакові завершувати день у відділку не надто куртіло, тож полісменам той відмовив. На підмогу прийшов дядько хлопця, теж нетверезий. З труднощами, але їх затримали. Обоє отримали кілька адміністративних матеріалів. І за порушення правил карантину, за нецензурну лайку, розпивання алкоголю у громадському місці і за злісну непокору працівникам поліції. Що ж до останніх, правомірність їхніх дій теж перевіряють. З даного приводу також проводиться службове розслідування. Залучені сюди будуть інші працівники служб для надання оцінки. Свого боку, хочу сказати, що поліцейські діяли правомірно. На даний час перевірка показує даного приводу. Нагадаємо, в Україні впроваджені строгіші карантинні правила. Їх порушення у кращому разі може обійтися у 17 000 гривень.